Сьогодні вночі у Запоріжжі сталося ДТП за участю трьох авто. Водій «Лади» їхав вулицею Чарівною та врізався у припаркований «Ланус» та «ЗАЗ». Чоловіка затиснуло у салоні. Аби його вийняти з понівеченого автомобіля, на місце викликали бійців аварійно-рятувальної служби «Кобра». Вони за допомогою гідравлічного інструмента зрізали крісла. Після цього водія передали лікарям. Проте допомога йому не знадобилася. Як виявилося, молодий чоловік, знаходячись у нетверезому стані, викрав машину зі станції техобслуговування у Заводському районі. В його крові виявлено перевищення норми алкоголю у 7 разів. Власник ВАЗу написав заяву в поліцію на викрадача. В автомобілі «Лада» водитель зажат між рульовою колонкою і сиденьем. Значить, зажата спина, зажаті коліна, ніг. Вот. И прибыв на место, оценив ситуацию, значит, с помощью гидравлического инструмента, пострадавший был благополучно извлечен из машины, ему оказана первая помощь и транспортирован бригадой СМП для продолжения дальнейшего лечения. На инициатора ДТП были складені відповідні матеріали, а саме за статтею 124 вчинення ДТП та керування у нетрезвому виді, за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.